Намалюємо квітуче дерево. Дуже швидко плине час, коли цвітуть дерева. Треба встигнути намилуватися цією красою і намалювати квітуче дерево. Верхню частину листа заповнюємо біло-голубим кольором. Пишемо небо. Намалюємо лінію гір. Це буде дальній план. Нижню частину листа заповнюємо біло-розовим кольором. Намалюємо дерево, гілки і стовбур. Малюємо кінчиком пензлика. Не поспішаємо. Зараз цвітуть вишні, яблуні, абрикоси, груші, сливи, персики. Цвітуть магнолії і сакури. Намалюємо квіти, змішаємо біліла і рубіновий колір. Малюнок готов. Дякуємо за увагу.